Увага всім! Увага всім! На веснянім видноколі зайнялась зоря. Свято в школі! Свято в школі! День останнього дзвінка. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято – день останнього дзвінка. Слава Україні! Добрий день, дорога шкільна родино! Учні, вчителі, батьки, шановні гості! Підростають щодня дітлахи непомітно, мов квіти весняні. Дуже швидко спливають роки, забираючи вдалі незнані. Даль покликала, друзі, і вас. Бо настала уже ця хвилина, зустрічаємо 11 клас, бо сьогодні урочиста днина. Пам'ятати, сьогоднішня наша урочистість приурочена останньому дзвінку, але є ті, які кладуть життя за свободу, незалежність, волю нашої держави. Вчора був День захисту дітей, і ми знаємо, що великомасштабна війна забирає долі малих, великих дітей, тих, яких мрії вже не збудуться. Тому мусимо вшанувати всіх героїв, всіх полеглих в війні за незалежність нашої держави. Не здамося, не здолає нас, переможемо. Бажань нас небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну! Ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. 11-го А класу та класного керівника Оксану Михайлівну Байду. Thank you.
прийшла пора наш славень буде звучати.